Укриття другої гімназії Дніпра, що по вулиці Кавиріна, можна назвати зразковим. Тут є все необхідне, чого вимагає Міністерство внутрішніх справ України у наказі за номером 579, кажуть у міськраді. До укриття цілодобовий доступ, є місця для сидіння, туалетні кімнати, медикаменти для надання невідкладної домедичної допомоги, вогнегасники, питна та технічна вода. Крім того, є додаткове аварійне освітлення. Ми подивилися укриття, готується там до початку навчального року можливого, якщо розпочнеться навчальний рік у змішаній формі, з 1 вересня йде підготовка до такого початку нового навчального року. Відповідає нормам і укриття бібліотеки по проспекту Олександра Поля. Це одна із філій Центральної міської бібліотеки. Бомбосховище розраховано не тільки на відвідувачів закладу. Укриття може вмістити близько 100 осіб. У бібліотеці кажуть, до безпеки читачів ставляться відповідально. Оголошується тривога, ми закриваємо захід, тобто згортаємо всю діяльність, ми переходимо у підвал, ми перечікуємо підвалі, ми там теж у нас є певні розваги для них. Ми підготовлені, там у нас і такі вікторинки є, і такі ці моменти, що там дітки помалювати могли. І потім іноді в нас буває так, що тут є у нас площадки недалеко, майданчики, мами з дітками гуляють. Під час тривоги вони також до нас приходять, ми їх проводимо, розташовуємо їх у нашому сховищі. У міськраді підкреслили, в обласному центрі працюють лише ті бібліотеки, які мають найпростіші укриття. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.